Як досягти миру в країні? Сьогодні про це говорили на зустрічі національної платформи «Жінки за мир» у Дніпрі. Там зібралися бізнес-леді, політики, громадські діячі та підприємці з усієї країни. Які ще теми були на порядку денному, більше у матеріалі. Національна платформа «Жінки за мир» зібрала у Дніпрі більш як 400 учасниць з усієї країни. Головні теми дискусії – мир та єднання. Ми змінюємо зняття мораторію на продажу землі, продовжуючися обстріли на Донбасі, катастрофічний рост цін, тарифів, інфляція, недофінансована медицина, недофінансоване образування, відсутствие робочих місць, зі сокращеннями остановки крупних производственних підприємств і заводів. Сьогодні ми просто об'язані стати на свою защиту, стати більш сплоченими. Припинити бойові дії та досягти порозуміння – у цьому запорука не лише миру, а й економічного зростання в країні, впевнені учасниці форуму. Давайте не забувати, що мир – це головна ціль, це головна основа встановлення економіки, розвитку економіки може бути тільки в мирі. Багато уваги приділили і майбутні зустрічі Нормандської четвірки. Вона має відбутися 9 грудня у Парижі. Засновниця форуму «Жінки за мир», народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталя Королевська впевнена, ці переговори стануть доленосними. І нам всім хочеться пожелати президенту сили, волі і духа. Не здатися, не зламатися, знайти видержки і на цих переговорах. Быть главным лоббистом мира в Украине. Сделать все, чтобы мы начали старт отсчета мирного пути нашей страны. И мы видим прекрасно, что отдельные радикальные элементы, отдельные партии войны, люди, которые наживались на этой войне, которые делали на этом свои политические карьеры путем разъединения, противостояния, агрессии в нашей стране, вони, звісно, бояться. Бояться того, що країна повернеться до мирної повістки дня. «Жінки за мир» вже розробили близько 60 законопроєктів, які необхідно ухвалити після мирного врегулювання на сході України. Команда опозиційної платформи «За життя» чітко дала дорожну карту, які змінення в проєкт бюджету 2020 року потрібно внести, щоб вся країна повернулася до мирної життя. І, звісно, окремим блоком ми підготовили пакет законопроєктів, направлений на захист людей, пострадавших від бойових дій, сімей, в яких є загиблі і ранені, і люди, які проживають там в зоні конфлікту. Звісно, ми підготовили програму, як сьогодні виплачувати пенсії всім громадянам країни. Усі документи вже передали до Верховної Ради. В опозиційній платформі «За життя» сподіваються, що народні обранці підтримають закони, які сприятимуть миру і розвитку країни. Марія Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер», Дніпро.